Сьогодні до нас у студію завітав черкаський військовослужбовець із позивним «Боцман». Із 2014 року хлопець був активним волонтером, а з початком повномасштабної війни, вже маючи військовий досвід, став на захист рідної країни зі зброєю. Прикордонник «Боцман» побував у найгарячіших точках і зараз відновлюється після поранень. Сьогодні хлопець готовий поділитися з нами своєю історією. «Боцмане, вітаємо тебе!» Вітаю. Розкажи про своє довоєнне життя. Чим ти займався, ким працював і про свій військовий досвід до початку повномасштабної війни? О, про своє життя розповісти. Я дуже сподіваюся, батьки це не побачать. Напевно, для мене це все почалося з 2014 року. Я був в 11 класі. Початок Майдану. Я навіть зараз пам'ятаю там протести на центральних вулицях, протести біля нашої дамби, Київ. Мене тоді навіть зі школи чуть не вигнали. За що? За те, що я там був. Да, приїжджала прокуратура, продивлялася всіх, питала, хто там був, кого там не було. І якось так вийшло, що повезло мені, що я з директором дуже гарно спілкувався. От, і він мене, так скажем, відмазав. От, потім я навчався і паралельно готувався. Це були там вишколи, субота, неділя, потім вже вони були довше. Я їздив на неділю, особливо це літні канікули, це для мене було вау, там в Луцьк поїхати, постріляти або ще щось, десь полазити, повиживати недільку, це було, тобто, дуже класно. От, закінчив університет, ну і розумів, що якби вже 18 років, можна йти в армію. Угу. Після університету пішов в армію, я служив в Одесі, в ДПСУ, але це було вже на морі. Угу. Я прослужив майже 2 роки і потім звільнився. Після звільнення я поїхав працювати також у море. Щось воно мене не відпускало взагалі. Я поїхав на море. В нас була яка специфіка. Ми охороняли судна від піратства. Від захвату від піратів. От. Ну, якось так. Це таке коротенько зовсім. Хоча західні ЗМІ і політики і попереджали українців про можливу збройну агресію РФ проти нашої країни, у повномасштабну війну вірити не хотілося, це здавалося навіть нереальним. Як до таких прогнозів ставився ти і чи вірив у такий розвиток подій? Ну, по-перше, я думаю, вони знали, що це буде. Рано чи пізно, тому що розвідка працює завжди. І наш уряд, я гадаю, що він знав, що рано чи пізно буде повномасштабне вторгнення. А для мене, ще, напевно, з 2015 року я взяв такий вислів: «Хочеш миру, готуйся до війни». Я вже тоді, з 2014 років, вже почав готуватися. Тобто там я почав купувати нову форму там якусь, да, там всяка амуніція і так далі. Я почав готуватися. Так, звичайно, не хотілося вірити в те, що буде повномасштабне вторгнення, але я гадаю, що особливо наш уряд, він знав про це, але він не міг відкрито про це сказати. Тому що якщо він би сказав про це була б повномасштабна паніка. І це було б дуже погано як для економіки нашої, так і взагалі. Тобто, ну, наша країна, тобто вона не могла просто-напросто сказати, що так, на нас нападуть. Тому що коли вони дізнались про це, їм треба було підготовити. Це треба була підготовка позицій, підготовка якоїсь техніки, підготовка ПВО, стати на свої місця. Тобто, ну, потихеньку вони готувались до цього. Тобто ти так само, да? Не хотілося, але думав, що так. Так, звичайно, не хотілося, але я розумів, що рано чи пізно це настане, тому що Росія нам вже багато поколінь не дає спокійно жити і, не знаю, заздрить нам завжди. Згадуючи події 24 лютого, де ця звістка застала тебе і чи пам'ятаєш ти свою реакцію? Реакцію пам'ятаю, а ця подія мене не застала, тому що я був в морі, і я взагалі дізнався, що у нас в країні війна, це 26 числа.
Я собі спокійно снідав. Тут до мене прибігає капітан судна і дає мені новини, каже: Девід, в тебе війна в країні. Ну, я взагалі там. Тобто я розумів, що це може бути там на спам якийсь або ще щось. Ні, це дійсно по всім суднам світу прийшла така розсилка, що в Україні почалася повномасштабна війна, почалися обстріли в портах Одеси, Чорноморська, Южного, що ну, забороняється в'їзд при будь-яких ситуаціях в Україну. Або навіть. Якщо ти можеш зробити, виїхати от туди якомога скоріше. От, ну, перше, що я зробив, це я побіг до спутникового телефона і почав дзвонити своїй дружині. І вона, напевно, хвилин 20 не брала трубку. Ну, мене вже все такого, знаєш, тіліпає, я вже не знаю, що мені робити. Дзвоню до мами. Мама бере трубку, кажу: ма, що там? Каже: сина, да, у нас почалася війна, почали бомбити Київ, Харків, ну такі великі міста. Кажу: добре, перше питання: де Зеленський? Де Володимир Олександрович? Каже: він в Києві, все нормально, він нікуди не поїхав. Кажу: все, красавчик. Що наші? Ну, а наші що? Каже, наші давлять. У відповідь починаються якісь там маленькі контрнаступи, і те, що каже, ну. Типу, наші взагалі красавчики. Вони були, напевно, готові до цього. Тобто на момент початку повномасштабної війни ти навіть не перебував на території України, Ну, але ти приймаєш рішення повертатися і ставати на захист країни зі зброєю. так. А які були мотиви, чому саме таке рішення? Мотиви, та вони дуже прості. Ну, типу, я народився в цій країні, хоча в мене батько взагалі не з України. У мене батько з іншої країни, не буду казати з якої. По-перше, тобто, ну, я народився тут. Тут моя вже на той момент ще була дівчина. Мій брат, батько, мати, рідні. Тобто, і по-друге, якби коли ще у 2018 році я приймав присягу на вірність українському народу. Тобто, ну, побільше. Так, я міг залишитися там десь, потім десь поїхати на роботу, ну, але прийняв рішення, що потрібно якби вертатися додому і щось робити, тому що без діла сидіти це також. Ну, зразу я спитав у мами: мама, давай, може, тебе за кордон там допоможуть. Все, я позвонив до своїх близьких друзів. Вони сказали: так, не питання, вивезе. Мама сказала: ні, я нікуди не їду. А дружина так само? Дівчина так. Вона сказала, що в мене також тут родичі, і ну, просто-напросто не можу покинути. Ну. Тобто ти нещодавно одружився, у тебе молода родина, братик, батьки. А як найближче твої люди поставились до такого твого рішення? Не відмовляли? Звичайно, відмовляли. Ну, як це? Розуміючи, що людина їде і прийде, зразу гей, візьме там в руки автомат та поїде воювати. От, то, звичайно, вони розуміли, на що я спроможен, і особливо тато. Тато дуже сильно намагався відмовити мене, навіть коли я проходив польський кордон в аеропорту, тобто я міг розвернутися, сісти на інший літак та полетіти в іншу країну. Папа до останнього мене намагався відмовляти. Дівчина відразу сказала, що якби я розумію, що твоє слово буде ні. Я все-таки приїду, але вона мене все-таки спитала: можливо, в тебе є можливість, або можливо, ти захочеш все-таки залишитись десь там в країнах. Відповідь була, звичайно, ні. Ну, а мама що сказала? Мама: та я знаю, який ти там, я знаю, що ти їдеш. Ну, якби так. Да, тобто, ще змалечку мама виховувала мене, привчала до історії України, привчала мене до патріотизму такого, то я і приїхав. Повернувся ти в Україну, пішов до військкомату, і тебе одразу взяли, чи як це було? От, це було дуже тяжко, тому що за перші 2 дні наші резерви подвоїлись. Просто подвоїлись. Просто за 2 дні. Це було, напевно,
Напевно, так Швейцарія не зможе зробити. Да, Тому ми що пам'ятаємо черги да, в військкоматі. масові черги у військкоматі, просто масово. І я приїжджаю, а в мене у військовому квитку написано, що я в резерві першої черги. Тобто я перший резервіст, який повинен за моментальною швидкістю з'явитися в військкомат, або не то, що військкомат, я маю з'явитися у своїй частині. Тобто, якщо я служу в Одесі, я маю їхати в Одесу і бути в своїй частині. Але я приїхав в військкомат, ну і мені сказали, друже, чекай, тому що резерви всі зайняті просто. Тоді ще були, не то, що проблеми, ще були в бої вже в Києві, тоді вже доходили до Житомирської. І сказали, чекай, тому що людей просто валом в військкоматі, їх просто куча, ми не знаємо, куди їх діти. Навіть таке було. Тобто не могли, навіть настільки була масова мобілізація, що не могли розфасувати людей правильно. От після цього мені сказали, ні, сказали чекати. Кажу, все, номера є, да, вони там записали в мою справу. Ну, а я ж спокійно не можу, як це ж мене не взяли. То через два дня я і товариш, з яким ми були в самообороні з Олегом, вирішили допомагати якось людям. Загрузили гуманітарною допомогою, поїхали під Гостомел. Спочатку під Київ до наших друзів, які обороняли, які були в ТРО, віддали гуманітарну допомогу і поїхали під Гостомель. Звідти людей, а потім приїхали. Це вже було на той момент, буквально звільнили, ось-ось, буквально там день звільнили Ірпінь. І ми знову туди поїхали, гуманітарну допомогу. Тобто ми отак от, до нас приїжджає гуманітарна допомога, ми їх по складам туди, переселенцям поїхали туди, поїхали сюди. Ну, тобто таке було. Спокійно також не жив, тобто не було такого моменту, що все, я сижу вдома і жду. І скільки пройшло від моменту, як ти пішов у військкомат і поки тебе забрали? Майже півтора місяця. Це дуже великий період. А потім одразу на передову? Ні, не відразу на передову. В нас була обов'язкова підготовка. Це було така двохнедільний такий вишкіл. Але він мені так собі не дуже сподобався. А потім перед самою відправкою нас готували ще місяць, так. Що було спершу найскладнішим? Розкажи про перші дні на війні. Саме найскладніше нерозуміння повної ситуації, повної обстановки. Ти не розумієш, що де знаходиться, який в тебе противник. Тобто це були, могли бути і частні військові компанії Вагнера, це могли бути і буряти, і кадировці, тобто ну, нерозуміння всієї ситуації. Це було саме складно до мене. Коли я не розумію, хто проти мене, це для мене дуже складно. Чи забезпечили тебе і інших військових усім необхідним? Я маю на увазі форму, каску, чи щось доводилось купувати самостійно? Ну, саме основне – це форма, каска, бронежилет, автомат. Це було. Це було, це видали, але цього мало. Для військовослужбовця цього мало. Нам дали бронежилет, який там був, я не знаю, хоча я і не маленький, якби, але він був на мене великий. Це вперше було так, якби дуже странно. Так завжди купується щось, якийсь обвіз для автомата, якісь нові аптечки, окуляри, перчатки, берці, тому що всього цього мало. Ще один комплект форми, розрузочні пояса. Тобто, ну, основне, якби дали, держава дала. А от таке, якби. Що буде краще для тебе в бою, то, на жаль, купували самі. Якби, ну, і я розумів, то, що зараз, на даний момент, країна моя не в змозі потягнути. Вона займається питанням набагато серйозніше, там, поставкою ПВО, там, боєприпасів або такого. Наскільки там, у найгарячіших точках, відчувається підтримка тилових міст, зокрема, і Черкас? Дуже. Дуже. Дуже, тому що ну, знаєте, коли приїжджає людина з твого рідного міста,
І насправді, де би я не був, от Чернігівська область, да, там Луганська область, Донецька область, всі знають про Черкаси. Всі особливо. О, там волонтери, там допомога, от Черкаська особливо громада наша якось так, я не знаю, напевно, найбільше відноситься до допомоги військовим. Часто приїжджають. Дуже часто. Особливо в мене є волонтер Оксана. Дуже її полюбив. Вона мені допомогла з збором грошей на машину. Вона мені дуже допомогла. І її мама. От ми назбирали таку невелику суму грошей. Там мої друзі дали, родичі. От. Тому підтримка, особливо Черкас, дуже відчувається. Наш батальйон, самооборона Майдану, ну і всі такі інші. Тобто черкаси допомагають завжди. Особливо, якщо ти черкащанин, все, ти будеш якомога більше такий, якомога більше тобі дадуть якоїсь допомоги. Зараз існує стала думка, що ми воюємо із так званою армією чмонь. А ти, як людина, яка безпосередньо зіштовхнулася з цими людьми на полі бою, точно знаєш, наскільки це твердження відповідає дійсності. То чи можна сказати, що ми дійсно воюємо з такими безтолковими і ненавченими в воєнній справі людьми? За армію чмонь, так? Да? Ну, насправді, моя думка, що ніколи не потрібно недооцінювати супротивника. В них також є дуже класні підрозділи. Вони також працюють, ну, тобто, я це оцінюю не як українець, а як військовий. Тобто, деякі підрозділи в них працюють дуже гарно. Їхня спецура також. Да, там наші кадирівці, це TikTok війська, да, там їх називають. Я їх не бачив. А на Донеччині воювали з ЧВК Вагнер. То, ну, якби тяжело відповісти на те, що вони там дуже сильно безтолкові. Да, більшість у них мобілізованих там, особливо на Донеччині було багато зеків, яких вони позабирали. Ну, от, але в них такий круговорот. Тобто ти закаміняєш, його відвозять і зразу на передову. Тобто в нього такий круговорот, поки його не вб'ють. Поки, от, тому, ну, недооцінювати це дуже погано. Погано думати про те, то, що проти тебе там якийсь там зек, який ні разу ніколи не тримав автомата. От, це таке, це погано так думати. А стосовно морального стану наших хлопців, наскільки наші військові зараз мотивовані і що придає сил триматися, коли навколо справжнє пекло? Ну, напевно, наші хлопці, напевно, максимально мотивовані. Ну, тому що більшість людей, з якими я спілкуюсь, ну, вони для себе розуміють, що це їхня земля, позаду їхні сім'ї. От, і вони просто-напросто не жалкують їх. От тому наші вмотивовані дуже таки серйозно. І навіть коли ти розумієш, що просто далі нема куди йти, ти розумієш, що там вокруг тебе просто ад, то ти згадуєш все і просто-напросто йдеш мочити всіх. Особливо чмоні. Відчуття страху там – це те, з чим живеш постійно, чи цю емоцію можна навчитися контролювати? Зі страхом живеш постійно. Так, його можна контролювати. І контролювати, ну, тобто, тому що якщо людина без страху, в першу чергу треба боятися її. Тобто це дуже погано, якщо у людини нема страху. Ну, він або дурень, або, я не знаю, або він бреше. Я не бачив ще людини, якої нема просто страху. Просто. Тобто там бояться всі? Бояться всі. Бояться всі, але, знову ж таки, мотивація. І за цією мотивацією, якби, страх починає згасати. Мотивація допомагає триматися, так? Так. Існує стала думка зараз у нас, що бойові побратими стають ледь не другою родиною. Чи дійсно це так? Так. Це дійсно так, тому що, от, наприклад, да, там, з людиною ти в окопі завжди,
ти в якомусь там місті, ти можеш, ти їсиш з однієї тарілки, ходиш в один, я не знаю, там п'єш з однієї чашки. Тобто, да, це така, це вже стає твоя група, це вже стає твоєю другою сім'єю. І навіть коли ти приїжджаєш сюди, ти вже без них не можеш. Доводилось когось втрачати з таких близьких людей? Саме так доводилось. Особливо доводилось втрачати друзів на війні. Коли він на одній стороні, ти на другій зовсім стороні. Ти на Донеччині, він на Харківщині, і коли ти розумієш, що приходить тобі така звістка, то дуже тяжко, тому що розумієш, що це цвіт націй, який міг би щось змінити в нашій країні, але це життя. За яких умов ти отримав поранення? За яких умов я отримав поранення? Це було на Донеччині, просто-напросто танк. Його вже підбили, слава Богу, на другий день, як мене забрали, евакуювали. Танк вистрілив, я, виходить, був в норі. От, і мене спасло, напевно, ті мішки з піском, які ми поклали буквально ночі. Це було в 11 ранку, мене ранили. От, мішки з піском дуже мене врятували. От. А які саме поранення отримав? Я отримав проникне на стопі і зацепило живіт. А оперували на Черкащині чи? Вперше мене оперували це в Курахово. Мені витягнули уламок звідти. Це було дуже неприємно. Потім мене відвезли в Дніпропетровськ. Мене там оглянули, подивились. І я ж, треба ж додому якось попадати. Ну, як це вже, шостий місяць, треба вже додому, до дружини. І мене перенаправили в Черкаси. Я попав в обласну лікарню. І тоді мені вже зробили 3 операції. Мені довелося повністю заново чистити рану. Тому що в мене почався некроз. І не так швидко загоювалися рани. Тому зробили 3 операції і от, якось так. Після таких поранень плануєш повертатися на фронт? Так. І протягом якого часу це може відбутися? Це буде дуже довго відновлення, тому що в мене поранення особливо в п'яті. І дуже буде складно, особливо складно заново навчитися ходити. Це буде дуже складно для мене. Я вже якби... Загоюються рани, але це вже пройшло вже півтора місяця. І десь мінімум місяць-півтора мені треба буде, щоб все воно стало на свої місця і заново навчитися ходити. Тобто ще півтора місяця на реабілітацію? Мінімум. Із 2014 року ти активно волонтериш. Навіть зараз, поки відновлюєшся від поранень, все одно їздиш на фронт і не втрачаєш можливості допомогти нашим хлопцям і дівчатам, звичайно. А як усі охочі можуть долучитися до допомоги і що зараз необхідно найбільше? Як усі можуть допомогти? Просто донатити, допомагати якось там, знаходити щось. Це може бути елементарно від якогось кілограма яблук там, до ПВС-а або до коптерів якихось там. Тобто, це вже... Тобто елементів дуже багато на вибір, вибирай, скільки тобі влізе, особливо, ну, головне, щоб це було, якби, хотілося це робити, допомагати. Так, я не можу спокійно жити, навіть при пораненні. Тобто будь-яка допомога зараз важлива і потрібна? Так, будь-яка допомога. Так, там вже не так потрібні, там, я не знаю, якась там амуніція. Потрібно дуже дороге озброєння, ПВС-и, тепловізори, тобто снайперські гвинтівки, приціли, каліматори, ну там дуже багато коптерів, особливо коптери, це буквально, я не знаю, там, це, як тобі повезе, підняв його, він там коштує 120 тисяч гривень, ти його підняв, підвів до
подивитися, що там, просто-напросто взяли його, поклали, все. Ну, і потрібен новий. Так, і потрібен новий. Ти знову починаєш, так, хлопці, давайте, у нас же ж багата зарплата, давайте скидуватися знову. Що ж, боцмане, дякуємо тобі за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був черкаський військовослужбовець боцман. Дякуємо, що були з нами.